Чернівецький кооперативний економіко-правовий коледж надає освітні послуги, пов'язані з одержанням вищої освіти, на рівні кваліфікаційних вимог до молодшого спеціаліста за спеціальностями – фінанси, бухгалтерський облік, товарознавство та комерційна діяльність, технологія харчування, організація обслуговування населення, правознавство на підставі договірних зобов'язань з юридичними і фізичними особами та за цільовими замовленнями, на денній та заочній формах навчання, на основі повної та базової загальної середньої освіти. В коледжі створений потужний викладацький колектив, який складається з 19 відмінників освіти, одного заслуженого вчителя України, 4 викладачі-методиста і 35 викладачів вищої категорії. Дисертаційними роботами займаються 7 науковців-пошукувачів, які виходять на захист. Використовуючи інноваційні прийоми навчання, викладачі намагаються звичайний перебіг пари урізноманітнити проблемними заняттями, діловими і рольовими іграми, бінарними уроками, конференціями, з використанням гіпертекстів, комп'ютерних прикладних програм, навчальних відеофільмів, спілкування з працівниками суду, прокуратури, податкових органів, банківських установ, з провідними спеціалістами та науковцями. У коледжі діє 2 наукових товариства. Студентське наукове товариство об'єднує обдаровану молодь, яка бере участь у численних конференціях і семінарах. Жодного разу учасники не поверталися без дипломів і відзнак, демонструючи високий рівень представлених робіт. Наукову діяльність ведуть і викладачі, які цього року створили на базі нашого навчального закладу організацію «Інтелектуальний форум України». Розвивати інтелектуальні здібності студентам допомагають заняття в клубі «Ерудит». Нещодавно створена і система студентського самоврядування. Профкомівці допомагають соціально незахищеним верствам населення, долучаються до обласних благодійних акцій, випускають власну газету «Студентський проект». Мені сподобалась назва, сама назва пресета, і я би хотіла попросити цієї колеги. Мені дуже подобається колектив, мені дуже подобаються люди, які тут працюють, і взагалі і нові ідеї, і старі також. Тому я думаю, що я зможу теж внести якісь зміни, якісь нові ідеї в нашу газету. Кабінети та 4 комп'ютерні лабораторії оснащені сучасними засобами навчання, натуральними зразками товарів, навчальними посібниками, методичними матеріалами. Знаючи ситуацію в області, я можу десь з упевненістю сказати, що це є найкраща база навчального закладу серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Розпоряджені коледжем є власна телестудія, яка оснащена сучасним телевізійним цифровим обладнанням, що дозволяє створювати відеофільми для використання в навчально-виховному процесі. У навчальному корпусі розміщені спортивний та актовий зал, їдальня і кафе, медпункт та стоматологічний кабінет. Локальна структура коледжу складається з 4 відділень – правознавчого, комерційного, бухгалтерського, технологічного. Наш навчальний заклад – це особливий заклад, тому що він вперше почав готувати в історії України фахівців, юристів для системи споживчої кооперації. Високий рівень кваліфікації випускників нашого відділення все-таки відрізняє наших випускників від інших, тому що це люди, які мають достатньо високий рівень знань, професійних якостей, а також загальний рівень розвитку, культури, мені здається, відрізняє наших випускників, і саме тому їм вдається зайняти такі гарні посади і відповідальні посади, які вони займають на сьогоднішній день. Приємно те, що випускники нашого навчального закладу, а випустили ми вже за цей час більше 2000 фахівців, практично всі знайшли собі застосування саме за обраною спеціальністю. Це і працівники судів, прокуратури, органів внутрішніх справ, це працівники господарського суду, це адвокати, юристи. І навіть один із наших випускників написав вже і підручник, і захистився. Бухгалтерське відділення представлене спеціалізаціями бухгалтерського обліку та фінансів.
Ми готуємо спеціалістів, які можуть працювати в різних галузях народного господарства, зокрема в системі споживчої кооперації, в податковій системі, в банківських організаціях, ну і можуть працювати навіть в підприємствах і організаціях приватної форми власності. Ну, наші випускники можуть працювати брокерами, страховими агентами, можуть працювати інспекторами різних галузей народного господарства. Тобто знайти свій відгук в роботі будь-якій галузі. Ну, крім того, слід зазначити, що вони можуть продовжувати навчання в різних закладах вищої освіти за ступеневою формою, що дуже важливо на сьогоднішній день. Тобто наших випускників приймають уже на третій курс. Це торгово-економічний університет нашого міста, Львівська торгова академія, Полтавський кооперативний університет. Ну, це дає можливість скоротити термін навчання, ну і приступити безпосередньо до отримання власних коштів, до самостійності в житті за своєю професією, за вибором. Саме викладачами бухгалтерського відділення створюється база електронних підручників коледжу. Комерційне відділення славиться партнерськими відносинами з підприємствами споживчої кооперації Буковини, провідними спеціалістами Чернівецької торгово-промислової палати, Чернівецького обласного управління у справах захисту прав споживачів. А зажили гарні слави комерсанти – організацію виїздів з наданням практичної допомоги підприємствам Буковини. Професіонали готують фахівців з заробітничих професій – кухарів, кондитерів, офіціантів. Наскільки якісно – судіть самі. Колишня студентка, а нині майстер виробничого навчання Симака Галина Іванівна разом з своєю однокурсницею Родою Віолеттою торік зайняла почесне третє місце у всеукраїнському конкурсі кулінарної майстерності «Кращий за професією кухар». І ще одна невід'ємна ланочка структури коледжу – організація практики та працевлаштування. Ну, як ми знаємо, сьогодні тут проходив розподіл на роботу студентів, випускників технологічного відділення. Скажіть, будь ласка, скільки студентів ви замовили до себе на роботу і саме чому ви надали їм перевагу? Ми приглашаємо порядка 20 спеціалістів, які почнуть роботу з практики в нашому заведенні і покажуть свої професіональні навики на ділі. Ті, які нам підійдуть, звісно, остануться на роботу з достатньо високою заробітною платою і підвищенням своїх професіональних рівнів на майбутнє. А предпочтение мы даем, потому что все-таки мы уже работали с вашими специалистами, некоторые у нас до сих пор работают. Они достаточно образованные, есть люди целеустремленные, которые хотели бы воплотить свою мечту в жизнь и достичь каких-то определенных целей. Перспективу розвитку коледж вбачає у підтримці і реалізації курсу України, європеїзації освіти і досягнення рівня не нижче бакалавра.